Утром у нас днем короткие прогулки. Зранку та вдень у нас короткі прогулянки по 15-20 хвилин. А ввечері ми вже йдемо в парк. У нас недалеко парк для собак. Там у нас багато друзів. В сиру погоду ми вдягаємося, бо така порода схильна до застуди. Жорик вдягатися не дуже любить, але потім, як розгуляється, то додому не загониш. Ось так запоріжанка Олена Воротникова щодня тричі на день вигулює найменшого члена родини – семимісячного мопса Жорика. Два тижні тому собаці зробили багатокомпонентне щеплення, зокрема проти коронавірусу, каже жінка. Коронавірус не зв'язаний з COVID-19, це чисто сугубо ветеринарне захворювання. Коронавірус не пов'язаний з COVID-19, це лише ветеринарне захворювання. Я спочатку дуже здивувалася, потім почитала в інтернеті і виявилося, що собачий коронавірус і людський COVID-19 не пов'язані. І я зраділа. Щеплення, яке ми робили, складається з 5 основних компонентів. І коронавірус був додатковий. Є такі вакцини, як і без нього, але ми обрали з ним. Ветеринари радять повну робити, бо зараз такий час, що незрозуміло, чим пес може захворіти. І ми вирішили перестрахуватися. Щеплення закордонного виробника. Вакцина коштувала близько 280 гривень. За словами Олени, побічної реакції на щеплення у Жорика не було. Останні якісь були, що він буде в'ялий, пропаде апетит. Побоювання якісь були, що він буде в'ялий, зникне апетит, але нічого такого не було. Ми гуляємо, на карантині не сидимо. Радили зменшити прогулянки, купання і контакт з іншими тваринами. І як і дітям, не можна мочити щеплення. За словами ветеринарної лікарки Оксани Шутової, такі щеплення є плановими. І додатковий компонент протикоронавірусного ентеріда вже є у вакцинах не перший рік. Вакцинувати собак від цієї інфекції треба до року півтора, оскільки заразитися можуть лише молоді тваринки. Лікуються від коронавірусного ентеріда близько 7 днів, наголошує Оксана. Але від цієї інфекції, як і від наслідків ковіду, можна померти, додала ветеринарка. За останні півроку в ветклініці, де вона працює, було щеплено проти коронавірусного ентеріда 230 собак. Летальних випадків від цієї інфекції саме у них зареєстровано не було. Це вірусна інфекція у тварин, зокрема у собак, яка супроводжується розладом роботи кишково-шлункового тракту. Повна назва – коронавірусний ентерід. Це одне сімейство – коронавірада, але далі все відрізняється. Тобто більше спільного між коронавірусним ентерідом і COVID-19 немає. Заразити людину собака коронавірусним ентерідом не може, а ось тварин може. Передається ця інфекція скалом чи блювотними масами. Самостійно вилікуватися собака не може, а ось померти від коронавірусного ентеріда може. Після щеплення Жорик продовжує гратися, підспівувати господарям та куштувати смаколики. Маргарита Галіч, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.